Всім привіт! З вами Харківські майстри та наш канал Декорочка. Навіть у ті складні часи ми продовжуємо працювати та створювати яскраві, цікаві шедеври в приміщенні. У новорічні свята ми працюємо з матеріалом магія компанії Фейдал та будемо створювати справжнє магічне діло. В цьому ролику ви зможете побачити техніку нанесення, матеріали, які ми застосовуємо, саме кольори, які ми робимо. Це буде два кольори – бежевий та більш такий насичений сірий. Та в цьому відео я розповім про декілька порад, які вам допоможуть зробити це самим. На першому етапі ми бачимо, що наша поверхня рівна та прогрунтована. І переходимо до етапу прокраски. Для цього ми будемо використовувати матеріал Inen Latex Matte компанія Fadal. Це гарна фарба, яка добре криє та дасть нам поверхню під нанесення вже магії. Фарбуємо ми в два шари та дуже пильно дивимося на те, щоб не було ніяких потьоків та шагренів. Між кожним шаром фарби ми чекаємо десь 5 годин, поверхня повністю просохла, вона така гладенька, то ми переходимо до нанесення магії. Магія кольорована в такий же ж колір беж, це колір Е0411. Для нанесення ми застосовуємо моделюючу гладилочку та накидний шпатель. Дивимось. Беремо на велику кількість матеріалу та легкими рухами малюємо вісімку, злегка прожимаючи шпатель до стінки. Матеріал сохне не дуже швидко, тому у вас є час його змоделювати. Магія в теплих тонах готова, та щоб зробити контраст, ми переходимо до темних сірих кольорів. І зараз на темному фоні ми показуємо, як правильно моделювати кути.
це останній завершуючий етап перед тим, як ми покажемо вам справжню магію. Наша новорічна магія завершена. Дивимося результат.